Ашан родной, и все тут. Бондюэль снимает с вас груз. С Леруа Мерлен легко сделать свой дом уютней. 25 та більше років з Росією, і навіть війна це не змінила. Ашан, Бондюель, Леруа Мерлен, метро та ще понад 1500 компаній продовжують свій бізнес в країні-агресорці. Найпопулярніше виправдання – не можуть залишити росіян без продуктів, які раптом стали життєво необхідними. Наприклад, компанія Mondelēz, яка українським глядачам відома печивом Oreo, шоколадками Milka, ведмедиками Барні, сиром Філадельфія – вони називають свою продукцію життєво необхідною і продовжують продавати її в Росії. При цьому на фоні виходу частини конкурентів Mondelēz у 2022 році ця компанія збільшила свої прибутки в Росії на 303% до рекордних 27 мільярдів рублів, відповідно сплативши більше податків в російську воєнну економіку. Така ж історія з Procter & Gamble. В російських супермаркетах продовжують продавати шампунь Head & Shoulders, пральний порошок Ariel, підгузники Pampers. Чимало таких компаній, які в перші дні повномасштабного вторгнення пообіцяли піти, але не сталося. Шоколадка має новеньке блискуче пакування, але якщо його забрати, ви знайдете старий добрий шоколад від Nestlé. Це швейцарська корпорація, яка, як і сотні інших європейських та американських фірм, оголосили про розрив стосунків з Росією. Шоколад, сухі сніданки, какао, і логічно, що такий комерційний гігант навіть і не думає покидати російський ринок, а просто змінює назву своїх продуктів. Перефарбувався не лише Nestlé, але й Кока-кола. Традиційної коли на полицях тепер не знайти. Натомість червоніють пляшки з написом «Добрий кола». Те саме стосується напоїв Пепсі та йогуртів Данон. Це улюблена кола. Саме так в нашій країні тепер називається Пепсі. Йогурти Простоквашино – це ніщо інше, як перейменований Данон. Податків іноземних компаній в Росії достатньо для того, щоб фінансувати як мінімум 2 повних місяці повномасштабної кривавої війни проти українців. Тобто в будь-який спосіб, в який міжнародні компанії залишаються в Росії, податки сплачуються, а люди в Росії на них працюють, і де-факто своєю присутністю брендовою вони також нормалізують цю війну для росіян, чого робити ніяк не можна. Наталія представляє коаліцію Be for Ukraine. Вона продовжує переконувати західні компанії піти з токсичного ринку РФ. Бо з початком повномасштабної війни вони усі стали співучасниками агресії. Що довше вона триває, то більше бюджетних грошей йде на утримання армії та силовиків. В Україні такі компанії вносять до санкційного списку міжнародних спонсорів війни. Якщо компанії мислять стратегічно, то вони не мають права залишатися на ринку, який робить все для того, щоб підірвати загальне верховенство права в світі. Тобто Росія не просто веде геноцидну війну супроти України, хоча й цього було б достатньо, аби вийти з російського ринку. Росія підриває всі основи права, в рамках якого компанії їм тільки можуть зростати і розвиватися. Тобто вони заходили в російський ринок з думкою, що там можна щось захищати в судах, що там є якась повага до прав власності, до інтелектуальної власності. А всім своїм законодавством, особливо ще з початку війни, Росія доводить, що будь-який ресурс буде мобілізований на війну. Так, дійсно, західним компаніям доводиться продавати свій бізнес в РФ за копійки, і це великі втрати. Але, до прикладу, компанії Carlsberg та Danone вже поплатилися за нерішучість. Їхні російські активи фактично відібрали та віддали в управління друзям Путіна. Вже відомі кілька випадків, коли такі компанії бойкотують в них на батьківщині чи в інших західних країнах. Приміром, печиво Oreo, шоколад Milka та каву Якобс відмовилися закуповувати для шведських супермаркетів, мереж готелів, армії та авіаліній. Комерційна блокада з боку бізнес-лідерів на додачу з санкціями може бути дуже ефективною. Саме так позбуваються тиранів. Цього можна добитися або війною, брутальною та кривавою, або ж показати, що вони насправді не контролюють громадськість і не такі вже й могутні. Та попри репутаційні втрати та сумнівність російських інвестицій, більшість міжнародного бізнесу продовжує працювати в РФ. І це понад 1800 фірм. Але не варто забувати, що Росію вже покинули близько 1500 міжнародних компаній. Це і Amazon, і Boeing, і McDonald's, і Goldman Sachs. І цей список продовжує поповнюватися. За минулий місяць з РФ вийшли ще 12 західних гігантів.
Це, зокрема, французький виробник шин Мішелін та німецька технологічна група Bosch. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».